Біля екзаменаційного класу сервісного центру МВС в Ужгороді зібралися майбутні водії, аби здати теорію. Хвилюються, хоч і готувалися. До слова, більшість з них – самотужки, без відвідування автошколи. Самостійно. Вдома, на роботі. Неважко. В інтернеті все є. Там, онлайн, на сайті, зручно. Також готувався по інтернету, я просто проходив тести. В принципі, дуже схожа підготовка до підготовки до НМТ, наприклад. У мене не було змоги ходити в автошколу, тому ось я вирішив таким способом підготуватися. І це буквально годину-дві на день я учив і проходив тести, і ось так от. Десь два тижні. Не знаю. Я це сприйняв як сесію в університеті. І, надіюсь, що здам з таким рівнем підготовки. А от майбутній керманич Тарас каже, обрав підготовку до здачі теоретичного іспиту у автошколі. В автошколі легше було. Пояснювали, кожен день уроки були. І тести проходили. Процес три тижні зайняв. В автошколі я заплатив за теоретичне навчання 4 тисячі гривень. Задоволений. Не шкодую. З 22 листопада 2023 року українці мають вибір, як готуватися до здачі теорії – самостійно чи у автошколі. Нагадаємо, до цього для отримання посвідчення водія вивчення правил дорожнього руху в акредитованому навчальному закладі було обов'язковим. Є громадяни, які давно очікували на дані нововведення, тому що розраховують на свої знання та кажуть, що не хочуть витрачати час для того, щоб йти вчитися до автошколи. А також це заощаджує кошти. А є громадяни, які навпаки стверджують про те, що їм легше вчитися в автошколі, і тому вони вирішують іти і вчитися в автошколу до цих пір. Це довгоочікувана можливість для громадян навчатись теорії вдома. Тобто таку самопідготовку вони можуть пройти вдома і після цієї самопідготовки прийти до сервісного центру та складати іспити. 20 питань за 20 хвилин та дві допустимі помилки. Тоді теоретичний іспит вважається зданим. Щоправда, перескласти екзамен можна безліч разів, через 10 днів після попередньої спроби. Вартість послуги – 250 гривень. Як правило, кажуть, екзаменатори здають за другим, третім разом, а буває і за п'ятим. Дані зміни є корисними, тому що для нас важливо, аби громадяни твердо знали правила дорожнього руху, а для них важливо економити свій час. Кожен дивиться по своїх можливостях. 730 громадян звернулися для складання іспитів по самопідготовці, починаючи з 22 листопада минулого року у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. З них майже 400 з першого разу успішно склали. У розрізі статистики Закарпаття 54 з 152 майбутніх водіїв здали успішно теорію.